Осінь, а з нею і третій жорсткий локдаун на порозі. Статистика хворих на коронавірус в Україні росте. Минулої доби недугу підчепили 1500 українців, серед них сотні дітей і 38 медиків. Вакцинація – єдина протидія ковідові, кажуть у МОЗі. Нині хоча б одну ін'єкцію дістало понад 5 мільйонів людей, хоча й антивакцинаторів вистачає. Таких 40%, і це остання соціологія. Як можна переконати противників імунізації таки підставити своє плече, і чи достатньо робить держава для пояснення своїм громадянам – щепився, значить захистився? Я переболів дуже тяжело ковідом, я бачив, як люди вмирали. Температура під 40 та окремий ковідний бокс в інфекційці. Юрій Клименко з Києва з жахом згадує серпень 2020-го. І свій стан, коли його підкосив ковід. Щоб не мати ускладнень і зберегти життя собі й рідним, чоловік уже повністю імунізований. У столичному пункті масової вакцинації отримав другу ін'єкцію американською модерною. Состояние было нормальное, ну, на второй там день немножко знобило, была температура. На утро я стал, знаете, как огурчик. Значна частина українців усе ще проти вакцинації. За останніми соціологічними дослідженнями, на початку літа досі не готові щепитися 40% опитаних. Це невежество. Саме натуральне. Люди не розуміють. Как один знакомый сказал не мне, а моей невестке, что «а мы за вами понаблюдаем». После того, что мы видели, как люди страдают, вот, так лучше как-то этого избежать все-таки. Хворіють і вмирають українці від коронавірусу й нині. Минулого тижня після гучного весілля на Буковині шпиталювали в середньому й важкому стані 20 людей. Один чоловік помер. Жоден із тих, хто підчепив недугу, не був вакцинований. Лікарі закликають українців думати не лише про себе, а й про інших людей. А урядникам – зробити пропаганду жвавішою. Проблема держави в тому, що вона не може, як то кажуть, переконати людей, що вакцинація потрібна. Це наш менталітет. Тобто, коли людина щось робить проти держави, вона вважає, що це прояви демократії, або я ж не хочу бути, як то кажуть, вінтиком системи. Іде тільки негативна інформація. Або суха статистика, або якісь негативні ускладнення. Немає вакцини, тобто, як кажуть, програм, або немає коментарів, для чого потрібна ця вакцинація. Раз, і по-друге, які можуть бути ризики. Головний ризик нині – чергова нищівна хвиля вже мутованого коронавірусу. І все знову може зупинитися. Немає роботи, грошей, можливостей. Аби такого не сталося, в різних країнах свої методи. Перший – радикальний. В Америці невакцинованих у багатьох компаніях перестали пускати на роботу і звільняють. Влада Філіппін запровадила тюремний термін за відмову від імунізації. В Ізраїлі нещеплених не пускають у магазини, салони краси, торговельні центри та ресторани. Українські фахівці все ж за інший сценарій в Україні. Поки що мотиваційний. Загнати всіх коня до сараю, щепити їх під ящера – це 100% результат. А ми ж люди, і з людьми якось потрібно комунікувати. В інших країнах, тих же Сполучених Штатах, доплачують долари за вакцинацію або дають безплатний прохід до стипу. В Індонезії за імунізацію дарують живу курку. У Китаї розігрують Теслу, у Таїланді дарують золото. В Україні досі тільки зародки мотивації до щеплень. У Дніпрі вакцинованим дарували квитки в кіно і робили безоплатним громадський транспорт. Також заманювали українців дармовими квитками на футбольні матчі. На Івано-Франківщині вчителям, які отримають хоча б першу дозу вакцини до 31 серпня, обіцяють премію. А нині в МОЗі вигадали, як переконати освітян всієї країни. Якщо буде 80% вакцинованих педагогів, то вони можуть отримати певні комп'ютерні класи за рахунок спонсорської допомоги. Але все рівно наголосив би, що кожен повинен подумати про те, що вакцинація захищає виключно його здоров'я і здоров'я його близьких. Тому не чекайте на ті піар-заходи, а думайте про власне здоров'я і готуйтесь до осінньо-зимового періоду. Самотужки готуватися до періоду активної фази інфекції порадив міністр українцям. Бо, каже, смаколиків може на всіх і не вистачити. Українська молодь за свободу та відкриті кордони. І саме подорожі – головна для них мотивація.
А от для старшого покоління варто запроваджувати додаткові обмеження, кажуть фахівці. Якщо калачі не діють, треба робити життя антиваксів не надто комфортним. Забороняти вхід у ресторани, торговельні центри, магазини і навіть громадський транспорт. Оці люди, які кажуть, що це не потрібно, вони захищені саме суспільним імунітетом. І всі люди, які зараз вакцинуються, вони допомагають цим антипрививочникам. І якщо казати, що мені це не потрібно, в мене ніхто не захворів, то це просто через те, що багато людей вакцинуються. Якщо всі будуть казати, що це не потрібно, навіть ті, які кажуть, скептики, вони також захворіють і буде якби всім погано. Нині в Україні повністю щеплені 3 300 000 людей. Хоча б одного укола дістало вже понад 5 мільйонів. І це лише 12% населення. Аби спрацював колективний імунітет, вакцинуватися має 80% люду. Часу до осені, коли вірус може мутувати знову, геть мало. Лікарі закликають свідомих українців поквапитися.